Проблема облагородження територій завжди турбує жителів нашого міста. Районом Шайба давно не займається місцева влада, але цьогоріч споглядаються перші кроки до облаштування. На вулиці вперше за довгий час почали займатися дорожнім покриттям. Цю дорогу ніколи не ремонтували. От ще коли її поклали кам'яну, і з тих пор її ніхто не ремонтував. А тут у Шайбу, туди вверх, то висипали, ну, машин 20 асфальту старого і закатали. Все, і на тому кришка. Як повідомляють місцеві, облагородження вулиці Василя Проніна зрушило з мертвої точки, на якій перебувало довгі роки. Ну, благоустрій потихеньки робиться. Я бачив, що по цій вулиці проводили водопровод. Маленько посипали дорогу. Ну, що далі можу сказати? То що бачив? Жителі району власними силами займаються облагородженням ділянок. Оскільки влада не встановила майданчик для дітлахів, люди змушені були змайструвати його власноруч. Площадку зробили, ніякої допомоги від міської ради не було. Ну, в даний час вже проклали нам воду і каналізацію. Місцеві неодноразово зверталися до органів місцевої влади, але особливих результатів це не дало. До міської ради зверталися, як всі жителі, і на зборах, і зустріч була із головою міської ради. І дало то якісь результати? Ну, здвиги дуже слабенькі, ну, йдуть. Мешканцям багато не потрібно, розповідають вони. Лише жити в комфортних умовах, аби діткам було де гратися, а їм ходити по хорошій дорозі. Жителі прагнуть нарешті звернути увагу місцевої влади на їхній район та чекають на рішучі дії.